У неділю у Дніпропетровську відбудуться обласні змагання з бодібілдингу та фітнесу. Вони пройдуть у Палаці культури машинобудівників. Буде більше, ніж 1500 учасників, оскільки змагання відкриті. Красою тіла мірятимуться атлети із різних регіонів країни. Змагання проходять під егідою Дніпропетровської федерації бодібілдингу, яка зараз розташовується на базі фітнес-центру «Флекс». Тож усі атлети, які в неділю будуть боротися за призові місця, мають змогу безкоштовно тут підготуватися. Ребята також можуть потренуватися тут безплатно, так же саме розписати їм дієту, допомогти в позуванні, тому що багато залежить від позування, треба щоденно перед дзеркалом тренуватися, щоб достойно себе показати. Самі змагання будуть відкритими, тож крім власних дніпропетровських атлетів, на змаганнях очікують ще більше сотні учасників з інших регіонів країни. Оцінювати спортсменів будуть 7 суддів, також з різних міст України. Від Дніпропетровська це буде Анатолій Кодлай, бодібілдер із 30-річним стажем. Він теж відбиратиме призерів, які потім відправляться на всеукраїнські змагання. Победителі від Дніпропетровської області будуть компонуватися в команду і відправлятися на кубок країни, який буде в Черновце 23-24 апреля, представляти честь нашого міста, нашої області. А кращі з кращих на початку травня поїдуть до Іспанії представляти Україну. Це буде чемпіонат Європи, який включає всі категорії, в тому числі і ветеранів. Там буде мужський бодібілдинг, бодіфітнес женський, буде мужський класичний бодібілдинг, бікіні, юніори і ветерани. Сам Андрій теж готується до іспанської поїздки. Виступатиме серед ветеранів. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.